Напевно, тут буде в нас спальня. Далі в нас ось коридор. Тут у нас кухня. Пані Наталя показує нову оселю. Ключі від однокімнатної квартири на 34 квадрати сьогодні вручили її чоловікові. Ігор Крещенко, 17 років, працює в обласному управлінні надзвичайних ситуацій. Власної квартири не мав, тому разом із дружиною та донькою помешкання винаймали. Незручно, тому що пів зарплати йде на зйом квартири. От через 14 років ми отримали, хоч невеликий, але свій куточок, скажімо так. Тепер будемо помаленьку щось тут доробляти і переїжджати. Почала облаштовувати нове помешкання сім'я рятувальника Дмитра Урунова. Чоловік розповів, ще до отримання сертифікату та ключів від відомчого житла у квартирі розпочали ремонтні роботи. На сьогоднішній день робимо тут ремонт, практично вже закінчуємо. В ближайше час осталось зробити кухню, завести мебель, поклеїти обої і будемо заїжджати. Разом з Крещенками та Уруновими ключі від службових квартир отримали ще 37 родин надзвичайників. Більша частина з них житимуть у будинку, що на вулиці Гарнізонні у мікрорайоні Ракове. Колись тут була солдатська їдальня, та її реконструювали. Як розповів начальник прес-служби обласного управління служби надзвичайних ситуацій Андрій Козак, першу чергу здали у 2016 році. Відтоді тут проживає 11 рятувальників. Тепер же новоселів на 17 побільшало. Решта з 39 сімей, які отримали квартири, вони отримали власні оселі в новозбудованих будинках в місті Хмельницькому в рамках державного і приватного партнерства. Ці будинки вже збудовані і люди так само отримали ордери на сертифікат на квартири і заселяються, потрохи роблять собі ремонт. Загалом в області на квартирному обліку перебувають ще 394 працівники відомства. За словами міністра Авакова, Хмельниччина у лідерах за темпами забезпечення житлом рятувальників. Цьогоріч видатки на будівництво службових квартир зростуть. 90 мільйонів гривень заложено в бюджеті, тільки в державному бюджеті. І це нам дає можливість предполагати, що кращі спеціалісти будуть затримуватися в службі і будуть в цій службі почувати себе комфортно. Надія Драганчук, Володимир Паламар. Новини. Поділля Центр.